Соціальний проєкт з підтримки малозабезпечених верств населення, створений в Прилуках за ініціативи міського голови Ольги Попенко, продовжує свою роботу. 9 квітня міський центр допомоги доставляв продуктові набори, сформовані за співучасті бізнесу і влади, людям з інвалідністю, дитячим будинкам сімейного типу, їх в Прилуках наразі 4, і прийомним сім'ям, їх в нашому місті 7. Ми прийшли вас провідати, привітати вас. І, звичайно, що подякувати, що ви є така сім'я, що ми гордимося, що ви в нас такі є. Ми побажати вам здоров'я, бо як буде ваше здоров'я, то буде здоров'я діток. То все, саме вам, діткам. Дякую, щоб вам здоровилося, щоб ніяка хвороба не заходила до вашої хвороби. Дякуємо. У сім'ї Міщенків виховується 9 дітей. Отож, родині із 11 членів, враховуючи маму і тата, допомога дуже доречна. А зараз такий дуже тяжкий час настав, що без підтримки дуже важко і діткам, і нам. Ну, ми, як Каті, раді і навіть приємно, що нас не забувають. 9 дітей виховується і в дитячому будинку сімейного типу родини Сидченків. Всі поприїжджали, всі вдома. Зараз сидимо, уроки учимо всі. Дуже весело. Ну нічого. Поки живі, здорові, все хорошо. Продуктовий набір від міського центру допомоги приймав багатодітний тато Володимир. І, звичайно, щоб ви трималися в цей такий важкий час, щоб себе берегли, берегли своїх діток, бо, звичайно, що від вашого здоров'я буде залежати, в якому стані будуть ваші дітки. Дякую. То ми бажаємо вам, щоб ви були всі здоровими і бережіть себе і вашу свою родину. Оце від нас, від міської ради, добре, від бізнесу, який нам допомагає. Оце все вашим діткам. Дякуємо, дякуємо. Велике дякую. Так. Родина Тищенків наразі виховує 8 дітей. Для підтримки чималенької сімейки вони також отримали продуктовий набір. Основне завдання міського центру допомоги – забезпечити продуктами першої необхідності найбільш вразливі верстви населення. Списки тих, хто потребує підтримки, складаються спільно з громадськими організаціями «Прилук» та комітетами самоорганізації населення, говорить міський голова Ольга Попенко. Ми тісно співпрацюємо із громадськими організаціями, які, до складу яких входять люди з обмеженими можливостями. Ми маємо перелік всіх тих людей, які сьогодні мають проблеми із пересуванням самостійно. Пересуватися не можуть, а пересуваються з допомогою візочків. На сьогодні такі сформовані 360 продуктових наборів. От ми працювали вчора, сьогодні працюємо, завтра будемо працювати. Тобто першочергово ми забезпечимо такими продуктовими наборами саме ось таких категорій, таких людей. Але я би хотіла, щоб дуже багато поступає дзвінків в міську раду, щоб не хвилювалися ті люди, які на сьогодні також потребують нашої допомоги. Це відповідно тих списків, які подали нам голови комітетів самоорганізації населення. Досить такий серйозний список, який підготувала нам Рада ветеранів. Тобто все це сформовано, продуктові набори для цієї категорії сформовані, але враховуючи те, що дуже багато роботи і ми не встигаємо, то можливо десь на понеділок, якщо б не хвилювалися, ми приїдемо до кожного і обов'язково доставимо той набір продуктовий, який нам допомогли сформувати, я вже говорила, це в основному це бізнесові структури. В умовах карантину дуже важливо, аби люди якнайбільше залишалися вдома. Тому продуктові набори від міського центру допомоги доставляються адресно до кожного, хто цього потребує. Відповідно того списку, який в нас на сьогодні є, а це десь майже тисяча, а ми розглядаємо, що це буде десь близько 2000 людей, які повинні отримати таку нашу допомогу, ми розвозимо. Міська рада сьогодні працює, ви бачите, що ми буквально до кожної сім'ї під'їжджаємо. Ми вчора розвозили такі всі набори, такі продуктові набори, ми розвозили до мешканців мікрорайону Рокитний. Сьогодні розвозила заступник Тетяна Михайлівна Шкуренко. Сьогодні такі набори розвозить голова комітету самоорганізації населення Заодаївського мікрорайону разом з заступником Русланом Павловичем Котлярем. Тому говорити про те, що до нас приходити, ми про це не говоримо, ми їдемо у кожну сім'ю. Заступник міського голови Руслан Котляр 9 квітня відвідав близько 30 прилуцьких сімей, де є люди з інвалідністю. Розвозимо ці продуктові пакети по місту. На даний час я знаходжусь в Заудаївському мікрорайоні, розвозимо пакети тим людям, які малоподвіжні, інваліди, щоб тих людей чуть-чуть застерегти, щоб вони нікуди не виходили, і проводимо допомогу. На даний час в мене по списку 29 осіб, і ми на даний час головою самоврядування цього мікрорайону розвозимо ці пакети по домам. Всі продуктові набори, сформовані міським центром допомоги за підтримки прилуцького бізнесу, знайшли свого адресата. Люди говорять, що у ці нелегкі часи це вкрай актуально і необхідно. Всім потрібно. Нам тим більше. Ну, нічого. Виживемо. Ми вам дуже вдячні за турботу, за інвалідів, за всіх.
і голові міської ради, і вам. Усім ми дуже вдячні. Пенсії маленькі, а їсти щось треба. В принципі, важко, тому що зросли дуже ціни. А пенсії і зарплати, к сожалению. Велике дякую, що не забуваєте про таких, як ми, і допомагаєте. Наразі у списку міського центру допомоги близько 1000 прилучан, що потребують підтримки в умовах карантину. І він постійно розширюється.